Алкоголік зухвалий список вкрав на закусь сільмазі сосисок. Закусити не встиг, 3-4 переніг, натовкли йому ребра і писок. Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про одну з найекстравагантніших книг в українській літературі. І коли говорять, що в Тараса Шевченка є єдина книга, а це саме «Кобзар», то про Юрка Позика говорять, що у нього також є єдина книга, і вона називається ніяк інакше, як «Шедеври». Юрко Позаяк знаний для усіх авторів. Більше того, до книжки цієї його фактично розбирали, розривали на шматки, ще фактично його усі різноманітні тексти передавалися за студентських часів ще наприкінці 80-х та 90-х років 20-го століття. І насправді зараз його можна вважати абсолютним класиком української літератури. І більше того, його можна порівняти лише з одним з авторів, хто був настільки популярним, залишається настільки популярним в тому форматі. Це, зокрема, Лесь Подерев'янський, саме з Юрка Позаяка і Леся Подерев'янського найчастіше цитували, з якого, зокрема, «З-під поли» передавали іншому, коли фактично книг ще не було видано. І насправді скажу, що Юрко Позаяк, звісно, це псевдонім автора. Автора, який, зокрема, також прославив себе, як його, звісно, звати Юрій, але прізвище не буду говорити, але він також, зокрема, фактично працював у багатьох міжнародних відділах, представляв Україну на міжнародній арені в якості помічника посла в одній з країн, зокрема в Хорватії. І саме література, саме поезія для нього була такою більш розважальною, фактично, і віддушиною такою, так би мовити. І фактично дуже багато текстів, які увійшли у цю книгу, дуже багато людей знають просто на пам'ять. Про наповнення цієї книжки також хочу розповісти. Отже, також за змістом ця книжка поділена на відділи, так би мовити, за змістом: екзистенційний відділ, політичний відділ, кохальний відділ, куточок імпотента, алкогольний відділ, етнографічний, літературознавчий, іноземний, дитячий, відділ перекладів і все. І хочу сказати, що в даному випадку дуже цікавими є, зокрема, і найбільш поширеними саме вірші і тексти, зокрема, які стосуються лімериків, які прекрасно всі знають, дуже багато людей на пам'ять. З іншого боку, Юрко Позаяк також прославив себе як і перекладач, зокрема, є він автором багатьох сербських і хорватських авторів, а також він перекладав з англійської деякі тексти Льюіса Керрола українською, саме завдяки Юрку Позаяку вони і зазвучали по-українськи. І хочу сказати також стосовно ілюстрації цієї книжки, зокрема, ілюстративного наповнення, те, що саме переходи деякі до відділів, зокрема, так би мовити, які ілюструють вступ до того чи іншого відділу у цій книжці. І всі ці ілюстрації створив Юрко Кох, що також надає цьому виданню чудової, фактично, зокрема, довершеності. Тому ця книжка буде слугувати дуже чудовим для вас часопроведенням. Насправді є тексти, з яких ви потішитеся, є тексти, які вас заставлять задуматися. З іншого боку, деякі тексти, насправді, на жаль, є такими, які навіть можуть називатися і пророчими, в тому, зокрема, стані, що от я можу зацитувати: молодий грубіян у Донецьку мав таку заведенцію з Лецьку, вибігав з автоматом і свинцем та ще й матом поливав усіх дурнів у ріднім Донецьку. От так писав Юрко Позаяк ще наприкінці 20-го століття, і як не дивно, деякі речі справджуються і стають пророчими. З іншого боку, дуже рекомендую цю книжку до прочитання, і вона буде слугувати вам приємним часопроведенням. З вами була рубрика «Прочитати», обирайте лише правильні та милі серцю книжки. До побачення. Ну, ясно, що алкохоку – це хоку на алкогольну тему. І я винахідник цього жанру. Про це писали тисячу років тому, але не знали, що це алкоголь. Сьогодні вдруге я хрещатиком проходжу, і ні з ким випити. Вірш написаний – це правда, тому що мені дуже дратувало, що коли я молодий викладач, вертався додому з пар чи звідкись, то дуже було важко по Києву дійти додому тверезим, бо інколи зупиняли за 50 метрів від дому, там була кав'ярня, і от це була мертва точка, навіть якщо прорвався через все, там стояли обов'язково свої, Юра. І от я йшов додому, і хрещатик, і ясно, що головне подолати хрещатик, нікого не зустріти, щоб прорватися додому тверезим. Я проходжу, хрещатик закінчується, я нікого не зустрів, я розвертаюся і йду ще раз. Це правда, я
оскільки я повернувся, то я тричі пропахав Хрещатик і в той день нікого не зустрів. З якою метою? Далі.